Що починати? Так, кажи мені. Проєкт свої об'їздив Донецьку, Херсонську, Одеську. Одеську. Чи домогосподарка з Миколаївщини. Ми всі. А це не той текст, боже, я забув. Я перепутав текст. Зараз будемо йти от в люди до цих людей. Андрій, покажи людей. Осе, вертай на мене. Куди ти досить тих людей показувати? Сюди, увагу отак. Ми йдемо до тих людей, питати, що вони знають про місто Харків, чи були вони. Почався як ініціатива декількох друзів, студентів, яким було, яких не було місця для того, щоб працювати над власними проектами, бо в університетах немає місця для того, щоб робити речі руками. І ми подумали, а чому б не взяти свої домашні інструменти, не зняти декілька гаражів і не почати щось робити. І вже за рік ми зняли ще один гараж, потім ще один, і обладнання в нас ставало дедалі більше, і ми подумали, а чому б іншим людям, в яких теж немає майстерні, не приходити до нас і не працювати разом. Так з'явився Гараж Хаб. За рік ми переїхали до великого приміщення, де ми зараз знаходимось. Тут 200 квадратних метрів, де є обладнання з комп'ютерним керуванням для обробки металу, дерева, пластику, для роботи з композитами, з електронікою, 3D-принтери. Майже будь-що для того, щоб робити будь-що. Так. Ми, по-моєму, наразі єдині в Україні, хто поступово, але дуже чітко пропагує спільну роботу дітей і батьків. Це можна вважати нашим методом, я думаю, і це дуже важливо для нас лично. Я впевнений, що робота з деревом, робота з простими деталями, з простою механікою – це те, що дозволяє вибудувати взагалі власне світобачення. Ми працюємо з дітьми від 5 років до 12 поки що. Потрошки примірюємося до підлітків, але це буде пізніше, після карантину, очевидно. Ми працюємо з ними виключно в супроводі дорослих. І одна з речей, яку теж небагато хто робить, ми пускаємо дітей за абсолютно все, що є в цій майстерні. Всі верстати, всі... Це відповідно відбувається з усіма заходами безпеки. Ми вчимо користуватись захистом для очей, захистом для рук, захистом для дихальних шляхів. Це відповідно відбувається, ну вибачте, з найменшими буквально от руки на руки, але у дитини має бути абсолютно чітке враження, що да, він сам може зробити собі іграшку. Більше того, він може її змінити, поламати, полагодити. І це такі речі, яких дуже сильно не вистачає. І ми вирішили власне зайнятися тим, що задіяти всю нашу мережу знайомств з різними відкритими майстернями в Україні, в Одесі, в Києві, не в останню чергу, у Франківську, просто розробляти рішення. Ми зрозуміли, що якщо ми опублікуємо детальну інструкцію з хресленнями, з технічними файлами, з чимось іншим, ну, скажімо, як робити там, не знаю, бокс для інтубації, зробили таких декілька,
Тут у нас є файли для лазерної порізки, детальна інструкція, як це збирати, файли для 3D-друку і інструкція, яким чином це, власне, має відбуватись. То таких боксів по Україні можуть зробити не 5, як ми, а 45 або більше. Ми зробили пару моделей безконтактного відкривача для дверей, і те, що може бути корисно і поза пандеміями в закладах харчування, бо люди, які носять посуд, да, їм треба зручно вміти відчиняти двері ногами. Ми зробили пару моделей безконтактних диспенсерів для рідкого мила або антисептику. Ну і, в принципі, такі дрібні лайфхаки – це теж в якомусь сенсі сфера нашого інтересу. Ну, якби наша допомога, вона в першу чергу полягає в тому, що ми можемо дати інформацію людині, яка може щось робити і має потребу щось робити, але не зовсім чітко орієнтується, що і як. Як ми розказуємо. Мене звати Роман, соавтор «Мармуру». Займаюся цим вже півтора року. Наша ціль – це просування української культури через одяг, через товари різні, задля того, щоб українська молодь вона розуміла, що рідне – це саме те, що допоможе їм самоактуалізуватись у житті. В цілому я не вірив, що це було комусь актуально. Українська література, українська поезія. Я думав, напевно, я один такий навіжений, котрий взагалі цінує українське слово і готовий в житті виділяти час для того, щоб вчитись в нього. Цю літературу, ці слова всередині проживати. І це така ціль «Мармуру», це головна ідея, від якої ми максимально не відходимо. У нас три таких основних людини. Софія займається саме журналістською діяльністю, пише статті, просуває телеграм-аккаунт, в котрому тільки про культуру, жодної комерції. Ось. І ці речі ми створюємо разом. Дизайнер пропонує якісь макети, хтось пропонує вислови, які саме зараз були б актуальні. Я просто вважаю, що поки ти молодий, ти схожий на глину. Глину таку дуже-дуже гарячу. Саме з неї можна щось ліпити. Мені було тоді скільки? 22 роки, Олексію було 19 років, Дмитру 21 рік. Ну, такі молоді хлопці. Олексій такий організатор ідейний «Мармуру». В нього не було грошей, студент, не було майже нічого. А я працював тоді в логістиці, і там я маленький капітал відклав за рік приблизно. І ось ці 1015, напевно, пустив у старт проекту. І перші два місяці ми жили з цим хлопцем. Щось в мене там залишалось 4 тисячі з заробітної плати. І ми якось на 4 тисячі прожили ці два місяці. Та, добре було, я приїхав в якусь маленьку комунальну кімнату, а потім, щоб зекономити кошти, я приїхав в кімнату до бабусі. Ось, ну і так, якусь тисячу там зекономив, там. І ми з 15 тисяч за два місяці перетворили їх десь 45 тисяч. Ось, і вже на третій місяць у нас навіть якийсь прибуток став з'являтися. Я сам з Херсонської області дуже любив російську літературу. Це була моя неймовірна пристрасть, і я виріс на ній. Але якимось магічним чином, десь два роки тому, до мене стали вірші приходити українською, хоча я говорив і думав тільки російською. І це були такі знаки, знаки долі.
Дмитро з Донецької області, зараз не під контролем України. Софія під Харковом містечко і Олексій дизайнер саме з Харкова. Всі були російськомовні, зараз пів команди перейшло 100% на українську мову. Українська література і взагалі сучасні автори, вони допомагають бути трошки сміливіше. По-перше, як ми всі знаємо, сміливі завжди мають щастя. Вообще идея появилась почти 2 года назад, да? Вот Алену, которую вы сегодня видели, знакомились, Алена Дружинина, я к ней ехал на консультацию как бизнес-тренеру. Вот, я приехал раньше. Приехал, стоял на тротуаре, пил кофе, стою, о чем-то думал, и совершенно случайно мне попадает в левый глаз маленький камушек. И я там, прямо на тротуаре, днем в центре города теряю зрение. То есть для меня это был вообще шок. Ну, то есть я в своей жизни уже пару раз терял зрение в разных ситуациях, да? Но на данном случае, имея все навыки, пакет умений, знаний, профессий и так далее, в таком состоянии я понимал, что я детей прокормить не смогу. Вот. И тогда пришли первые мысли, надо что-то придумать срочно, профессию для незрячих. Зрение мне вернулось там буквально в несколько минут, но сама эта идея осталась. Данная школа, первый курс был запущен мной одним. Я был модератором. У нас было основных 2 преподавателя. Это Оля Лубяна, она ведет предмет эмоциональный интеллект, и Руслана Орловска. Это основы коуч-компетенции. Насправді багато людей, які готові змінюватися. І для мене це було певним таким натхненням. Це дуже надихає, коли ти даєш інформацію, ти даєш певні знання, даєш певне добро. Так, це ж через нас іде ця інформація, вона не просто інформацією йде, а з певним потоком. Так, це певний поток любові, натхнення до людей. І насправді я, коли давала цю інформацію, я не відчувала, що я втрачаю свою енергію. Я відчувала, що ця енергія сприймається людьми і повертається. Ізначально наше навчання, воно основано на удаленці. Тобто у нас заходить група, я не пам'ятаю вже скільки в процентах, по-моєму, 25% у нас харківчан всього. Остальні – це по всім остальним містам України. Что происходит? Мы обучаем через Zoom с выключенными камерами. То есть преподаватели не видят учеников абсолютно. И для них это был просто нереальный вызов. Толчком для запуска этого обучения было то, что я узнал, что с 1 апреля запускается волонтерский колл-центр. Это горячая линия по стоп COVID. Мы договорились о том, что они формируют эту линию, о том, что на этой линии будет работать коммерческий колл-центр. Вот. И мы попросились, а можно мы попробуем тоже, как операторы? Это у меня еще обучение не стартовало, то есть я до этого все продумал, да, проговорили, нашли комбинации. Вот. И на момент старта колл-центра мы стали туда выходить как волонтеры. То есть колл-центр работал с 9 до 6. Они назывались «Центр помощи СтопКовид», да? А мы как волонтеры уже вне время рабочего коммерческого колл-центра. И где-то порядка 3-4 часов у нас ребята в основном работали с нарушением опорно-двигательного аппарата, потому что они видят. То есть мы со временем, последнее время уже, да, мы уже научились там каким-то образом принимать звонки, отвечать, заполнять. Мы заполняли какую-то Google-форму, а ребята зрячие уже вносили это в CRM-ку. Ну, то есть там коллаборация была просто, такая сумасшедшая. Но у нас получалось. Первое время на линии был профессиональный колл-центр. И они подготовили скрипт, по которому они работали. И нам его давали, мы уже читали и отвечали.
И благодаря вот этому времени, первые там полтора месяца, месяц, мы уже научились. Мы научили первый костяк, а потом уже, когда группа доучилась, мы уже всех остальных выводили постепенно. Причем это было, ну, тоже такой момент, когда колл-центр сказал: ребята, вы крутые, мы уходим. Через два дня линия ваша. Вот мы ее уже ведем 3,5 месяца сами. Людей с инвалидностью. Нам казалось, что это важно, чтобы ребята не были выключены из таких общих контекстов, но мы понимаем, что 10 человек — это очень мало даже в масштабах там, одного района маленького города, и поэтому основной идеей, конечно же, было все равно изменение отношения к людям с инвалидностью. Как-то сложно назвать это прям какой-то образовательной миссией, но нам хотелось говорить, рассказывать, что это не страшно, не грустно, что здесь нет места для жалости, какие-то такие штуки. Вот, в общем-то, так родился проект «Снег на голову». Сама себе инвалидность, так же, как и любая другая классная вещь, часто сваливается «Снег на голову». Это что-то необычное, неожиданное. Это бывает с плохими, с хорошими вещами, поэтому «Снег на голову». Кроме этого, игра слов, вот эти здесь, как в рамках этого мира, перевернуть отношения «Снег на голову». И это тоже нам казалось классным. Это классное название именно для этого проекта. В целом, идейно и концептуально мы говорим о том, что все люди разные. Потому что отделять инвалидность в какую-то отдельную категорию, ну, это как-то неправильно. Мы говорим о том, что люди разные, и это офигенно, и это наша основная коммуникация. Нам кажется, что так правильно. Плюс идеальный сценарий, когда реально может что-то измениться, это когда приходит человек, обедает, ему сначала нравится, ему сначала нравится заведение, сначала нравится атмосфера, сервис, еда, а потом он где-то случайно может узнать, что... Ой, а прикиньте, там еще ребята работают на кухне. И вот тут есть возможность, есть вариант, что, блин, так вот, это же было классно, вкусно, что это приготовили ребята. Вот здесь есть вариант, что что-то может сломаться, измениться, и такой, о, блин, класс. У меня была приятная история с детства. Есть вопрос личного отношения к этому, в принципе, главный вопрос социального предпринимательства и нашего места в жизни. Это скорее связано с философией. Одновременно с этим мы были вдохновлены какими-то проектами, похожими киевским проектом. Это желание помогать, понимание того, что нам повезло в каком-то смысле больше, чем повезло другим людям в жизни. У нас две руки, две ноги, мы чуть-чуть сильнее, родились в классной стране, в классном городе. У нас определенный уровень интеллекта, который позволяет нам не только делать что-то для себя, но и делать что-то для мира. И что касается набора команды. Когда мы морально дозрели для того, чтобы запустить это в общее обозрение, команда с инвалидностью набирала совершенно случайным образом. Мы не проводили никаких специальных рекрутинговых процессов, не проводили отбор, что не может быть важно. Таня на столичной странице в Фейсбуке объявила, что завтра мы инициируем начало этого проекта. И все, у кого есть к этому интерес, начнем всех в программе школе «Альфа-Зима». У нас есть такое красивое место в партии на Сутском рынке, где познакомимся и расскажем о нашем проекте. Так сложилось, что те 10 человек, которые пришли в наш первый день со своими семьями, почти все до сих пор вместе с нами.